Мудрые народы сильной Украины. Завершився 17-й день війни. Війни за право бути вільними. За право жити на своїй землі так, як цього хочемо ми, українці, а не так, як це придумали за нас. І проти нас, проти нашого єства, проти нашого характеру. Російські окупанти не можуть нас підкорити. У них немає такої сили, немає такого духу. Вони тримаються тільки на насильстві і тільки на терорі. Тільки на зброї, якої у них багато. Але в окупантів немає жодної природньої основи для нормального життя. Для того, щоб люди могли відчувати щастя і мріяти. Вони органічно не здатні робити життя нормальним. Всюди, куди прийшла Росія, на чужу землю мрії неможливі. Тільки дуже тяжка боротьба за виживання. В результаті нападу на нашу землю, на Україну, російське керівництво фактично перетворює свою державу на аналог так званих ДНР і ЛНР. На велику ізольовану від усього світу зону, де царюватиме бідність, де усе визначатиметься тільки насильством. І звідки люди будуть тікати, як тільки можуть, хто тільки може. Подивіться зараз, хто їде з Росії, хто виводить свій бізнес. Це фахівці, які можуть дати собі раду на глобальному ринку.